Як завжди, на цю годину в ефірі 35-го каналу Ніс ТВ. Випуск новин «Об'єктив сьогодні» в студії з вами Анастасія Прокоф'єва. Вітаю! І спочатку про те, що ви побачите сьогодні у випуску. Дедлайн до нового року. Вижу, що ніхто нічого не зробив. Голова Миколаївської облдержадміністрації поставив перед собою амбітну мету. Пообіцяв за 2 місяці забезпечити проїзд найскладнішими автошляхами області. 100 тисяч гривень за 5 років. Жителі будинку самостійно не зможуть підключитися. У Миколаєві від центрального водопостачання відрізали ціле ОСББ. Жителі не на прямому абонуванні. Що борг треба погасити, постановив і суд. Проте гроші водоканалу так і не надійшли. Та відновити Липову алею. Вони виростуть, і ми, можливо, будемо радуватися, і наші діти. У Первомайську комунальники організували акцію «Посади дерево» на одній з центральних вулиць міста спільно зі студентами та іншими небайдужими містянами висадили молоді саджанці. Ідучи з дому, переконайтеся, що зайві електроприлади відключені від мережі. У Вітовському районі по обіді 4 листопада, ймовірно, саме замикання електропроводки призвело до масштабної пожежі приватного домоволодіння. Рятувальників на місце пригоди викликали сусіди погорільців, які помітили дим, що валив з гаражу односельців. Господарів вдома не було, тож евакуювати людей не довелося. Зосередилися на гасінні займання та недопущенні розповсюдження вогню на житлову будівлю. На жаль, врятувати майно, що знаходилося всередині гаражу, не вдалося. Що не знищило полум'я, те розтрощило дахом, що впав, коли перегоріли дерев'яні балки. На трасі Миколаїв-Снігурівка перекинувся легковик. Автопригода сталася увечір понеділка, 4 листопада. За попередніми даними, керманич автівки був на підпитку. Як повідомляє інтернет-видання «Новості Н», Рекстон їхав із Снігурівки в напрямку Миколаєва. Раптом водій не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини та перекинувся. З місця ДТП керманича забрала карета швидкої. Про стан постраждалого наразі не повідомляється. Легковик отримав значні механічні пошкодження. Причиною автопригоди попередньо називають те, що водій був у стані алкогольного сп'яніння. Продовження дорожньої теми – забезпечити проїзд усіма автошляхами області до нового року. Таке завдання поставив перед собою голова облдержадміністрації Олександр Стаднік. На бюджетній комісії облради заявив, що взимку жоден з районів Миколаївщини не залишиться відрізаним від цивілізації. Голова облдержадміністрації протягом місяця особисто їздив найскладнішими миколаївськими трасами, аби на власні очі побачити, чи забезпечений там проїзд перед настанням зими. Вижу, що ніхто нічого не зробив. Дороги систематично руйнувалися протягом як мінімум 5 минулих років, зазначив Олександр Стаднік. Він повідомив, що імена чиновників та посадовців, відповідальних за нинішній жахливий стан автошляхів, незабаром будуть названі. І сьогодні вже працює комісія на рівні і під керівництвом центральних органів України. Служби автомобільних дорог, Укравтодором, і будуть висновки. Але круг осіб, які були спрямовані на цю діяльність, вже визначені. Яке буде прийнято рішення після аудиту, це вже питання до правоохоронних органів. Доки аудиторська комісія працює, сидіти, склавши руки, ніхто не буде. Губернатор впевнений, що чекати фінансової допомоги на ремонт доріг з державного бюджету цього року марно. Тож доведеться пошкребти по засіках та відшукати гроші на забезпечення проїзду самотужки. Попереду йде зимовий період. Сьогодні вже відправлені люди, за моїм особистим дорученням, на Херсонський напрямок, на Т-10-15, на Н-14, нікого ми не будемо чекати, ні у кого нічого не будемо просити. Є вже домовленості з кар'єрами, щось буде видано безкоштовно, на щось ми підемо в межах до тендерної процедури до 1,5 мільйона. Але проїжджаємося, думаю, до нового року ми зробимо по всім напрямкам. Лариса Євсєєва та Ярослав Скуратовський для «Об'єктиву».
Очільник Миколаївського автодору Денис Харлан передумав звільнятися і хоче залишитися на посаді, про що й повідомив у листі до керівництва. Нагадаємо, після сутички на комісії в обласній раді із депутатом Вадимом Олабіним пан Харлан написав заяву про звільнення, втім через декілька днів заявив, що зробив це під тиском. Щоправда, під чиїм – не уточнив. Тож зараз просить вважати свою заяву недійсною та висловлює готовність виконувати свої обов'язки на посаді директора підприємства. В Миколаєві представили начальника новоствореного управління стратегічних розслідувань Національної поліції. Ним став уродженець Херсонщини підполковник Тимур Квеквескірі. Головним завданням управління є боротьба з організованою злочинністю. На брифінгу в облдержадміністрації пану Квеквескірі вже було чим похвалитися. Саме завдяки стратегічним розслідувачам в Миколаєві 1 листопада за скоєння низки тяжких кримінальних злочинів затримали 4 осіб з так званої банди АПТІ. Наразі усім їм вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Робота в даному напрямку нами та моїм управлінням буде проводитись. Запевняю вас в тому, що в подальшому кожні наші здобутки будуть освітлені перед вами. Просимо інформувати вас всіх та громадськість про інформацію стосовно злочинних груп, які функціонують на території Миколаївської області. Що Служба безпеки України, прокуратура Миколаївської області, новостворене управління і поліція в цілому будуть працювати як і ДБР, будуть працювати як одне ціле, одна велика команда тільки з одною метою – побороти корупцію, боротись з організованою злочинністю і служити на благо Миколаївської області і України в цілому. Кадрові призначення не лише в Миколаївській області, а й на національному рівні. Президент України Володимир Зеленський нещодавно затвердив новий склад Національної комісії, що здійснює регулювання в сферах енергетики і комунальних послуг. Вчора там визначилися із кандидатурою очільника. Головою Нацкомісії обрано Валерія Тарасюка. Останній є уродженцем Миколаївської області. З перших же хвилин на посаді пан Тарасюк зробив гучну заяву щодо тарифів для населення. На думку очільника державного регулятора, ціни на комунальні послуги, зокрема електроенергію, мають бути підвищені. Сьогоднішню ж ситуацію з різницею в ціноутворенні для пересічних українців та бізнесу посадовець вважає, далі цитуємо, раковою пухлиною для вітчизняної економіки. До інших тем. Заборгували до відключення. У Миколаєві від центрального водопостачання відрізали багатоквартирний будинок. Тут непряме абонування і ОСББ винно підприємству. Постачальнику понад 100 тисяч гривень. Цей борг тягнеться з 2014 року. Навіть є рішення суду. Проте ані виконувати його, ані погоджуватися на реструктуризацію ОСББ не поспішає. На тепер без води залишились 62 квартири, а це понад 100 мешканців. Більшість платить справно за лічильником. Проте покази водомірів у помешканні та загальнобудинкового різняться, говорить голова ОСББ. Основна причина задовженості є, моєму мнению, перша основна – це те, що по правилам метрології домовий счетчик, общий домовий счетчик по требуванню водоканалу перевірявся раз в 4 роки в соответствии з нормативами. Квартирні домові щочки з моменту установки 1996 або 1998 року ні один не перевірявся. Квартирні лічильники, так звані розподільчі прилади обліку, це власність власника помешкання в будинку. Тобто це є власництво тих абонентів, які проживають у цьому будинку. Згідно технічного паспорту, який, на жаль, ніхто не відкриває, не читає приладу обліку, повірка повинна виконуватися кожні 4 роки. Максимальний термін експлуатації лічильника – 10-12 років. Тож співробітники водоканалу радять споживачам ставитись більш відповідально до приладів обліку, аби не бути заручниками ситуації. Також це дозволить вчасно отримувати послугу та спати спокійно. У водоканалі немає конкретних даних по кожній квартирі, тобто скільки спожитої води і скільки води сплачено. Тому
Говорити про те, які квартири сумлінно сплачують, які свої зобов'язання не виконують, ми не можемо, оскільки у нас угода з юридичною особою ОСББ Паризької комуни. Тому оплата і інформація виходить виключно від юридичної особи. Про те, що перекриють вентилі, мешканці квартир попередили заздалегідь, аби люди зробили запаси води. Значит, пломба, которую мы повесили, и 5 пломб, которые стоят на данный момент на возле. Да. Фамилия, подпись. Від перспективи залишитися без води на невизначений час люди не в захваті. Раз государству надо не давати воду, значить пусть вони так живуть. Жалко. Но ви ж теж без води. Как это можно у меня, если я дисциплинированно выплачиваю деньги, и меня не платить деньги, не платить за работу? Вибачте, будь ласочка, все, до побачення. Вот дякую. Здорово. Ну вот так-то вот. Сделали кое-какі запаси, ну немного, думаю, что ненадолго. Як без води? Я не знаю. Жителі будинку самостійно не зможуть підключитися. Але якщо вони будуть мати доступ до водомірного вузла та зірвуть пломбу, для даного будинку це буде штрафні санкції. Вже цієї суботи мешканці відключено від води багатоповерхівки зберуться на збори, аби разом вирішити, звідти взяти гроші на погашення заборгованості. Рік без Каті. Вчора в українських містах та за кордоном влаштували одноіменні акції пам'яті. На них згадували активістку та радницю мера Херсону Катерину Гандзюк. Її серце перестало битися 4 листопада 2018-го. До того липня на дівчину напали у дворі власного будинку та облили сірчаною кислотою. 30% обпеченого тіла, низка операцій та понад 3 місяці боротьби за життя. Проте дива не сталося. Катерина Гандзюк померла у лікарні. У Миколаєві на акцію пам'яті «Рік без Каті» вийшли до десятка людей. Інформацію про захід поширили напередодні у соціальних мережах. Для зібрання обрали історичне місце – Миколаївський Євромайдан. Саме звідси 5 років тому люди виходили на протести проти тодішньої влади. Вчора ж тут не було промов та урочистих гасел. Ми, миколаївці, зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять Каті Гандзюк. Ми запалимо свічки, щоб на сьогоднішній день побачили миколаївці, що все-таки є люди, які підтримують і не забувають ті справи, які зробила Катя Гандзюк, і ті активісти і громадські діячі, які також загинули для того, щоб в нашому суспільстві щось було на найкраще. На одній з центральних вулиць Первомайську комунальники намагаються відновити Липову алею. Це міська історія. Тож працівники місцевого відділу благоустрою взялися за справу серйозно, долучили до акції «Посади дерево» і місцевих студентів. Ще всередині минулого століття екс-мер Первомайська Михайло Волков започаткував традицію вибіркової висадки дерев. Кожна вулиця отримала своє дерево. Десь каштани, десь горіхи, десь горобину. А вулиця Одеська – липи. На жаль, алея всохла. Від лип залишилися лише спогади та старі фото. Тож місцеві комунальники взялися відновити алею. Город купив дерев'я липи, 80 штук. Или 100 даже, по-моему, 100 штук. И мы теперь проводим акцию, чтобы посадили дерево. Для этого мы привлекаем молодежь, потому что рук у нас не хватает, потому что коллектив у нас маленький, поэтому мы просим молодежь, которая нам помогает. Разом із молоддю дерева висаджують викладачі. Тетяна Костюкова, директорка коледжу, говорить, що колектив навчального закладу міських ініціатив ніколи не цурався. Да, ми живемо в цьому місті. І для того, чтобы этот город был лучше и лучше, нам надо обязательно помогать. Я не представляю, как это можно. Мы листья здесь убирали, видите, листья. Теперь мы сажаем деревья. Студенты работают с запалом, бо дивляться в майбутнє. Нужно помогать городу развиваться как-то. Вони виростуть, и мы, можливо, будем радоваться, и наши дети. За кілька годин уже були готові ямки під посадку деревцят. До кінця тижня тут з'явиться липова алея, яка буде свідчити про бажання людей берегти міські традиції. Наталя Клименко, Олег Пасічник, спеціально для «Об'єктиву». І наостанок гарні новини зі світу спорту. Нові досягнення. 8 медалей вибороли миколаївські спортсмени на чемпіонаті України з фехтування на візках. Проходив він у Києві з 29 жовтня по 2 листопада. За перші змагалися спортсмени з ураженням опорно-рухового апарату.
На чемпіонаті виступали 8 спортсменів від Миколаївського регіонального центру «Інваспорт». Фехтувальниця Тетяна Позняк виборола срібло в особистих змаганнях з жіночої шпаги та бронзову медаль в шаблі. Другий щабель у чоловічій шпазі та третє місце у категорії рапіра посів Дмитро Сережинко. Срібним призером змаганнях з рапіри став Дмитро Фаріонов. Чоловіча збірна Миколаївської області у командних змаганнях зі шпаги взяла золото у рапірі на другій сходинці. Бронзову медаль здобули у категорії шабля. Це була остання інформація на сьогодні. Лише нагадаю вам, що свіжі новини та цікаві коментарі ви завжди можете подивитися на нашому сайті або сторінці телеканалу у Фейсбуці. Будьте завжди в курсі останніх подій. На цьому з вами прощаюся. В студії працювала Анастасія Прокоф'єва. До нових зустрічей. Бережіть себе.